Понад 400 тисяч переселенців з різних куточків України на сьогодні проживає в Закарпатті. Переважно це жінки і діти. Інші живуть у організованому владою чи волонтерами житлі. Пані Тетяна зі Слов'янська оселилась в школі в Ужгороді. Якби, ви знаєте, не війна, ми, мабуть, тут і не побували. Така красота, вона по-любому дійсне на чоловіка. Позитивно. Але переїжджають жителі, аби врятувати власне життя та життя своїх дітей. Хтось із біженців активно волонтерить, інші шукають роботу. Ужгородські волонтери намагаються подарувати гостям і цікаве дозвілля. Обласний драматичний театр радо відкрив малу сцену для вимушених біженців. Днями тут поставили першу прем'єру в Україні з часів початку наступу Росії. Наш театр першим відновив покази вистав. Ну так склалося, що до нас в Ужгород багато приїхало переселенців, вимушених переселенців з маленькими діточками. І коли почалася війна, всі відчули якусь розгубленість. Ми теж не розуміли, що робити. Ми займалися волонтерством, розселяли людей. Ми почали показувати, що і продовжуємо кожен день виставу 12-й годині казки для маленьких дітей. Потім побачили, що в залі знаходяться їхні батьки, які також реагують на все це. І ми зрозуміли, що ми повинні далі працювати. Відкрили малу сцену моновиставою під назвою «Отвєтка» – п'єса «Неди Неждани» київської драматургині. Вона присвячена історії оперного співака, героя України Василя Сліпака. Він добровольцем пішов на війну, промінявши паризьку сцену на окопи у Донбасі. І в 2015 році загинув від снайперської кулі. Звістка про загибель знайомого стала приводом написання драми. І хоч її створили у 2016 році, вистава актуальна і сьогодні. Це були кожен день репетиції, і ти знову і знову проживаєш цей страшний момент, який після репетиції, по суті, він не закінчується, тому що війна продовжується. Наймолодших переселенців веселять актори обласного лялькового театру «Бавка». І ще трішки поплескаємо. Ну, ми розпочинаємо приємного, спокійного перегляду. Днями тут показали дітворі казку. Хома та щука актори ставлять вже не вперше. Це драматургічна п'єса, яку написав Марко Кропивницький. У театрі розповідають, не могли бути осторонь подій, що нині відбуваються в країні. Це ми вже другий місяць проводимо вистави для дітей, переселенців, які в нашій області, які, зокрема, в Ужгороді знаходяться. І вони через волонтерські центри проводять свою реєстрацію і по списках там, чи по талонах, чи по афішах, чи домовленості усі. Ми їх завжди раді чекати на наших виставах. Діти можуть приходити по запису через волонтерів або ж самостійно з батьками. Афіша вистав розміщена біля входу у театр. Батьки кажуть, щиро вдячні керівникам театру, адже вистави дають змогу бодай на деякий час забути про ті проблеми, від яких дітям довелось тікати з рідних домівок. Та й сама малеча тішиться. Я б хотіла відчувати веселі емоції, щоб на сцені грали актори, які приносять не тільки нам радість, але вони були щасливі від того, що вони грають цю роль. Ми переселенці і знаходимося на даний момент як біженці. І діточок на виставу привели. Ось тому, звичайно, що я з онукою приїхала, звичайно, що дуже до... Подобається перше, якось так не получалось там у нас вдома, але ж тут ми дуже мріємо подивитися. В обласній бібліотеці кожен охочий з числа переселенців може безкоштовно отримати книги. Свої двері для малечі відкрили і музичні школи Ужгорода. Всі, хто колись займався музикою, можуть продовжити навчання у школі імені Чайковського. А от у дитячій музичній школі в Ужгороді волонтерські заняття проходять чи не щодня. І кожного разу діти займаються різними видами творчості. Ужгородці переконані, тільки об'єднавши зусилля, українці зможуть здолати агресора. Вірять, що перемога не за горами.